Найбільший в Україні лемківський великодній кошик виготовили працівники музею «Лемківське село» у Монастириськах. Його висота сягає 1 метр 50 сантиметрів, а довжина більше 2. У ньому розмістили традиційні продукти, які освячують на Пасху, виготовлені з підручних матеріалів. Аби сплести такий кошик, працівникам музею знадобився цілий віз прутиків з лози. Гілки мали бути відповідного розміру. Одна з працівниць музею, Павлина Феник, каже – працювали над виробом і вдень, і вночі. Намагалися точніше передати великодні традиції лемків. Цей кошик є прототипом нашого великого кошика. Він був плетений в першій половині ХХ століття з лози. Так само, як і цей кошик також плетений з лози. Він не має ручок, тому що він просто вже старий, і тому немає. Але він мав 2 ручки по боках для того, щоб господиня могла його собі взяти на плече і носити біля себе. На Лемківщині дуже потрібно було дотримуватися традиції, і завжди свячене багато було для того, щоб було на 3 дні свят. У кошику традиційні лемківські продукти, які освячували перед Великоднем. Лемківська паска бабка з традиційною плетеною косою з тіста, кляганий сир із солодкого молока, плетканка, хрін, сало, вуженка і масло. Всі вони виготовлені з підручних матеріалів. Найперше це була лоза, тому що робили каркаси, наприклад, для паски робили каркаси, і потім пап'є-маше обклеювали папером. Косичку на пасці, ви бачите, виготовлено так, із капрону. Думали спочатку виготовити яйце, шити, шили із матеріалу. Не вийшло нам, напихали тирсою це все, дуже важке було. Дійшли до того, що лишали, зробили просто макет, форму, клеїли папером, потім це все склеювали. Особливе місце у кошику займають писанки, каже співробітниця музею Людмила Харик. До них лемки ставляться з найбільшою пошаною, розповідає жінка. Адже у візерунках вони передають не лише любов, а й тугу за рідною землею. Для лемків зелений колір – це є спогади про їхні Карпати, їхні Бескиди, гори, тому що вони фактично жили вздовж Карпатського хребта. Це найперше. Друге, що в нашій лемківській писанці є, це узор, який робиться із краплинки дощу. Ну і, звичайно, зернятка. Зернятка – це символ пшениці, символ багатства. Усі працівники музею мають лемківське коріння, і всі вони долучились до створення кошика. Директор комплексу «Лемківське село» Віра Дудар каже, метою є не лише здивувати пересічного українця, а й відтворити лемківську культуру. Жінка зазначає, що на сьогодні ця лемківська пасхальна композиція найбільша в Україні. Ми своїм великодним лемківським кошиком хочемо одне лише сказати нашим краянам і Україні цілій, що ми є. Лемки суд, як кажуть, лемки є. Любте Україну, пам'ятайте Лемківщину. Христос воскрес! Воістину воскрес! Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини.